На перше пленарне засідання другої сесії міської ради 7-го скликання прибуло 25 депутатів із 26 обраних. По бюджету є запитання? Пропозиції друзі? Нема? Тоді прошу. Є пропозиція. Так. Там на доріжки ви пропонували виділити 35 тисяч гривень. Пропоную 30 тисяч. Пропоную ці кошти виділити на одноразову допомогу, збільшити її населення. Якщо ми 100 людям ще по 300 гривень додамо, думаю, що це буде раціональніше. Без того моменту ми не лишимо. То йде з одної статті, допомога з другої статті. Ми запланували 60 тисяч, так? Збільшити. Ці 60 тисяч фактично покривають, які на нинішній момент є. Вони покривають 100% подані заяви. Перевиконання в нас є. Ну так не встигнемо, вони залишать. Ну. Лишиться на наступний рік. Звісно. На ту ж саму. Ні. Вони лишаться в загальному фонді, а на другий рік ми знову будемо. А ми, коли будемо приймати бюджет, ми відповідну суму. Так, кажіть. Я також пропоную збільшити цю суму, тому що до нас наші виборці підходять із заявами. У мене вже також на руках 2-3 заяви, де просять онкохворі на матеріальну допомогу, так що треба. Підтримуємо, бо і в мене стоїть чоловік. Додаткова частина, перший додаток буде. Перший додаток збільшиться. Третій додаток. Тобто, із перевиконання ще 40 тисяч додаємо. До того, а доріжки лишаємо, бо то нам треба. Так, так буде перероблено це. Є в когось ще пропозиції? Хто за те, щоб відповідні зміни тоді внести із даними пропозиціями, тобто додати до матеріальної допомоги ще 40 тисяч, вийти на цифру 100. І з цими, хто за те, щоб дане рішення прийняти? Прошу голосувати. За, проти, утримались, рішення прийнято.